У ПАРЄ шкодують щодо рішення Верховної Ради відкликати спостерігачів за дочасними парламентськими виборами. Заяву президента Ліліан Марі Паске опублікували на сайті інституції. Очільниця ПАРЄ зазначила, що асамблея відстежує вибори в Україні з 1994 року. Рішення скасувати запрошення напередодні ухвалив спікер Верховної Ради у відповідь на зняття асамблеєю санкцій з Російської Федерації.